Женя, а що там робиш? Розминаю суглоби. Навіщо? Ну, як навіщо? Зранку це ж важливо. Ранкова руханка, ніхто її не відміняв. І ти так, лежачи у ліжку, прокидаєшся. Ти всі вправи робиш? Ні, Кать, не лежачи у ліжку. Справа в тому, що коли ти дуже рано прокидаєшся, знаєш, що тіло воно саме не хоче ще вставати. Тоді от правильний спосіб – це прокинутися, піднятися з ліжка і зробити якусь там ранкову руханочку, ну, хвилин на 5, розім'яти всі суглоби і все. Кров починає циркулювати по м'язах і по тілу. І ти поповнюєшся енергією. Так, і ти прокидаєшся. Чого у тебе починається ранок? І чому фарбуєшся сьогодні в студії? Женя, ну я як звичайна жінка, прокидаюся, роблю таку невеличку руханку, як і ти. Ага. Випиваю склянку води, звичайної води, потім одягаюся і до парку бігати. Прибігаю, випиваю філіжаночку кави, вона так бадьорить після бігу. Добре, я розумію, що пробіжка залишилась десь за кадром, а філіжаночка кави і фарбування вже тут для всіх нас. Ну, не дарма ми сьогодні почали з Катею говорити про ранні підйоми, тому що, виявляється, ранні підйоми – це особлива зброя в арсеналі успішної людини. І багато вже відомих бізнесменів підтверджують те, що вони прокидаються і о 4-й ранку, і о 5-й ранку – роблять багато справ, поки весь світ ще спить. Ось, Женю, якби мене запитали, хто є найбільш харизматичним та неординарним бізнесменом сучасності, я без вагань назвала би Річарда Бренсона, засновника Virgin Group. Що він робить? На своєму блоці Річард написав, що прокидається о 5-й годині ранку, потім робить запливи по своєму острову, займається тенісом або серфінгом, кайтингом, потім снідає, у нього такий добрий сніданок, і приділяє час родині. А потім вже починає працювати. Ти уявляєш, десь у 7-й годині, у 8-й годині він вже повний сил, енергії, йде працювати. Відповідає на листи, які його завалюють. Ну, я, знаєш, ще раз впереджуюся в тому, що людина дійсно може створити безліч всього, і харизматичний Річард Бренсон. Ну, так, чому б ні. Мені згадується ще Говард Шульц. Говард Шульц каже, якщо ви прокидаєтеся зранку і п'єте філіжанку кави, як це зробила ти, то ви приєднуєтеся до однієї цілої і 6 мільярдів у тих самих філіжанок кави, які п'ються кожного дня. Чому саме Говард Шульц? Тому що Говард Шульц є засновником компанії, ну, одним з генеральних директорів компанії Starbucks. І от цю компанію ми дуже-дуже добре знаємо. Вона об'єднує 24 тисячі закладів, і от у 2017 році цей бренд був визнан найдорожчим. І от Говард написав навіть книгу про те, що влити в неї своє серце, як чашка чаю, як чашка за чашкою, будувався Starbucks. Зараз його статок оцінює 2,2 мільярди доларів. Круто. І ранні підйоми Говард називає дійсно своїм головним приладом в арсеналі того, щоб добиватися успіху. Чому? Тому що о 4:30 він прокидається, гуляє з трьома собаками своїми, робить ранкову пробіжку. О 5:45 робить собі і дружині чашечку кави, готує сніданок о 5:45, а потім ще відразу після цього відправляється в офіс своєї компанії і вже починає свій робочий день, так як починають інші люди. Женя, ну дивись, щоб так рано прокидатись, треба і нормально ще лягати спати? Не пізніше, я гадаю, 11 години вечора. Ти знаєш, наші герої сьогоднішні, вони, в принципі, так і лягають спати. От Шульц робить це об 11-й годині. Так, добре виглядає. Добре виглядає. Усміхнений, натхнений, очі блищать. Знає, що робить. І не скажеш, що встав о 4:30 ранку, погуляв з собаками, зробив сніданок і вже на роботі саме ранку. А ось, слухай, ми ж розповідаємо про іноземних таких лідерів. А я подумала, що буде неправильним не включити в цей список і наших українських успішних людей, для яких ранній підйом став одним із ключів успіху. Наприклад, Артем Нестеренко, бізнесмен із Києва, мільйонер, засновник ряду успішних бізнесів. Наприклад, таких як MBM, Pride International. Ось останнє сьогодні продає на російськомовному ринку додаток для смартфонів «Прорив», завдяки якому можна пройти практичні тренінги у кращих тренерів дистанційно і сформувати нові звички. Так ось, що значить
підйом о 5 годині ранку для успішного бізнесу. Подивіться обов'язково це потужне відео від Артема Нестеренко про те, як ранній підйом може змінити життя. Я вважаю, це дуже важливо. Абсолютно з тобою погоджуюся. Давайте подивимося, що там. Это видео будет полезно для тех людей, у которых есть сейчас ближайшая цель, и которую нужно очень срочно осуществить. Вопрос к вам. Во сколько вы ложитесь спать? Вы можете спать во сколько угодно, но если у вас есть сейчас большая цель, которую вы хотите достичь быстро, эффективно, вам нужен очень сильный импульс. Очень сильный импульс для того, чтобы вы выбрали из каждого дня максимального эффекта. И я заметил, что с 2011 года, когда я начал соблюдать свой режим дня, когда я начал соблюдать режим дня, вставать до 6 часов утра и ложиться в 22:00, и я начал просыпаться в 5:30, то я начал какой-то обладать невероятной силой и энергией на каждый день. Потому что с утра нужен импульс, нужно составить план, нужно настроиться на день, нужно обозначить какие-то встречи, нужно соединиться с самим собой, понимать, чем ты будешь сегодня заниматься. Я не совсем понимаю, когда люди просыпаются в 11 часов дня, когда уже прошло полдня, и человек начинает день. Ему нужно выпить ведро кофе для того, чтобы он проснулся. К часу дня у него уже, у людей у всех обед, у него только завтрак. Да, он может зарабатывать деньги, это не касается твоего уровня дохода. Но если есть очень мощная, важная цель, которую нужно достичь в короткий срок, нужно брать максимум с каждого дня. И если ты начинаешь день до 6 часов утра, но не при том условии, что ты ложишься в 3 часа ночи и просыпаешься в 6 часов утра, это просто будет провал. Нужно соблюдать режим дня, когда ты засыпаешь в 22:00. В принципе, заряд бадьорости можно лише забрати у Артема Нестеренко. Ця людина прокидається 5 годині ранку, робить свої справи, купу своїх справ, іде натхнений і мотивований працювати далі з іншими людьми, з такими як ми. Ну, взагалі, тобі хочу сказати, що правильно тут треба налаштувати на необхідний лад і робити все це, щоб було до душі. Хоча, ну, не відмовимо від того, що існує у світі і купа людей, які також прокидаються дуже пізно, лягають дуже пізно і при цьому досягли якогось шаленого успіху в житті. Так, я згодом з тобою. Тут головне знайти от той самий внутрішній ресурс, а точніше, напевно, мотив, мотивацію і оту кнопочку, яка дозволяє його вмикнути. От для Артема, Річарда Бренсона та Говарда Шульца це прокинутися у 5-й ранку. Так, і встигнути зробити безліч важливих для кожної людини речей. Коротше, шукайте свій ресурс і не забувайте про те, що вранці треба робити багато справ. Ну або вже зробили ранкову руханку, і саме зараз, я думаю, настав час перейти до якоїсь інтелектуальної їжі, да, наснаги. Духовної їжі. Зараз не про новини, так, зараз про те, що сьогодні у нас є іменинники. І іменини сьогодні святкують Павліни та Франциск, обов'язково привітайте, якщо у вас є знайомі з цим ім'ям. Ну а ще давайте дізнаємося, які православні події відбулися цього дня. Давай. Сьогодні 10 жовтня. Православна церква вшановує пам'ять святого мученика Калістрата з воїнами. Святий Калістрат родом з Карфагена. Дід святого Калістрата Неоскор служив при імператорі Тіверії в Палестині під керівництвом прокуратора Іудеї Понтія Пілата. Він був свідком хресних страждань, мученицької смерті та преславного воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Батько святого був християнином і виховав сина у вірі та благочесті. Як і його батько, святий Калістрат став воїном. Він виділявся серед язичників доброю поведінкою і смиренністю. Ночами, коли всі спали, він зазвичай ставав на молитву. Один воїн доніс про це воєначальнику. Той викликав Калістрата, допитав і хотів змусити принести жертву ідолам, але святий твердо і рішуче відмовився. Тоді воєначальник наказав бити святого, а потім зраненого волочити по гострому камінні. Побої і катування не зломили твердої волі страждальця. Мучитель наказав зашити святого в шкіряний мішок і втопити в морі. Однак мішок промислом Божим розірвався, а святий Калістрат, підтриманий дельфінами, вийшов на сушу неушкодженим. Побачивши таке чудо, 49 воїнів увірували у Христа. Тоді воєначальник кинув святого Калістрата разом з цими воїнами до темниці. Перед тим їх жорстоко побили. В ув'язненні святий Калістрат продовжував проповідувати воїнам Слово Боже і зміцнювати їх дух.
Покликані знову до воєначальника, страждальці твердо сповідали віру в Христа, після чого їм зв'язали руки і ноги і кинули в ставок. Але мотузки розв'язалися. Зі світлими обличчями стояли святі мученики у воді і раділи своєму хрещенню, яке супроводжувалося мученицьким подвигом. Над їх головами всі побачили прекрасний світлий вінець та почули голос: «Тримайся, Калістрате, зі стадом твоїм, і йди упокоїтися у вічних оселях». Одночасно з цим знаменням земля здригнулася, і поблизу впав та розбився язичницький ідол. Ставши свідками таких подій, 135 інших воїнів також увірували у Господа Ісуса Христа. Воєначальник, побоюючись військового бунту, не став їх судити, а святого Калістрата з його військовою дружиною знову кинув за грати. Там вони гаряче молилися і дякували Творця, що дав їм силу переносити страждання. Вночі, за наказом воєначальника, мучеників порубали мечами. Святі останки їх поховали 135 воїнів, які залишилися живими. Згодом на місці їх страждання, як і передбачав святий мученик Калістрат, була споруджена церква. Також сьогодні вшановується пам'ять преподобного Саватія, Соловецького чудотворця та багатьох інших святих. Всі святі чтімі всій день. Моліті Бога о нас. Тепер ти, Женю, знаєш, що православні християни святкують сьогодні, чому саме Павліну Франциска прославляють. Так, історичні моменти вже точно собі з'ясували, знаємо. Так. А новини? Що новини? Як це що? Які сьогодні новини? А новини, я не знаю. Я знаю, хто знає, які сьогодні новини. Викритися. Саме час передати слово ведучій новин ранкового настрою. І вона вже готова до нас приєднатися, Діна Бернацька. Діна, доброго тобі ранку. Розкажи, будь ласка, які у нас новини? Доброго ранку, Женю. Доброго ранку, Катю. Доброго ранку, країно. Найактуальніші новини станом на сьогодні. Прямо зараз на телеканалі «Київська Русь». Білий Дім відмовляється брати участь у процесі імпічменту американському главі Дональду Трампу. Про це заявив прес-секретар президента США Стефані Грішем. У Білому домі вважають, що розслідування демократів проти Трампа не має будь-яких конституційних підстав. Нагадаю, в кінці вересня спікер Палати представників США Ненсі Пелосі оголосила про початок процедури імпічменту щодо Трампа. Причиною послужила скарга співробітника американської розвідки на президента, який він звинуватив його в спробі привернути іноземну державу до втручання у вибори президента США 2020 року. «Укрзалізниця» призначила 4 додаткових потяги на осінні вихідні з нагоди святкування Покрова Пресвятої Богородиці. Ці потяги ходитимуть з Києва до Івано-Франківська, Рахова, Хмельницького та Ужгорода. Крім цього, для більшої зручності подорожі «Укрзалізниця» призначила регіональний поїзд з сполученням «Фастів-Шостка». Загалом на свята в найпопулярніших напрямках курсуватимуть 13 додаткових потягів. Уже поточному році зростання світового ВВП за підсумками 2019 року може виявитися нижчим на 2,6%, ніж очікувалося. Так, перспективи зростання світової економіки погіршуються на тлі невизначеності, пов'язаної з виходом Великої Британії з Європейського Союзу, торгової напруженості і економічного спаду в Європі. Перша леді країни буде просувати проекти з поліпшення здорового і збалансованого харчування в школах і дитячих садках. Олена Зеленська повідомила, що вже напрацьовано перший план дій, але не уточнила, в чому він полягає. Олександр Усик все ж таки проведе свій перший поєдинок у супертяжах проти американця Чаза Візерспуна. Нагадаю, раніше саме Тайрон Спонг повинен був стати першим противником українця в хевівейті, але він провалив допінг тест. І Олександр Усик уже 12 жовтня буде змагатися з 38-річним боксером Чазом Візерспуном. Чаза за свою кар'єру став переможцем поєдинку 38 разів і програв лише тричі. Бій відбудеться в Чикаго, Сполучених Штатах Америки. Женю, наразі на цю годину це усі новини. Далі буде більше, тому зустрінемося. Обов'язково зустрінемося. І ви також не пропустіть ще й вечірній випуск новин. Ну, а ми будемо продовжувати, тому що ми також підготували досить цікаву новину, яка, думаю, сподобається всім майстрам художньої справи. Створили чорнила, які перепрограмовуються і змінюють колір пофарбованих предметів.
Що це означає, що скоро ми зможемо змінювати колір автівки, коли захочеться? Так, за бажанням, уявляєш? Я навіть це не уявляю, але як створюють творці перепрограмованого чорнила фотохромелеон, воно змінює колір під час впливу світла і з певною довжиною хвилі. І такі зміни є оборотними. Це означає, що ви можете кожного разу міняти якийсь колір і фарбу створили, до слова, у масачусетському, я це виговорив, технологічному інституті. І ми навіть можемо вам показати, як це виглядає, оцей процес зміни кольору. Поки що нічого не зрозуміло. Та то ж процес показують. Справа в тому, що так, я так розумію, що процес проходить, коли світло спрямовують на об'єкт якоїсь довжини, і він змінює колір. Познущалося трошки над курсівком. Ага, телефон. Тобто зараз, якщо правильно засвітити на чохол для телефончику, то залишається зображення зі зміненим кольором. А чому? Мені подобається така ініціатива. Дуже круто. Мені взагалі, взагалі здається дуже круто. Уявляєш, ти кожного разу можеш носити з собою якусь нову річ. От набери тобі колір твого автомобілю. Ти заїхала там до спеціального якогось боксу, його просвітили, бабац, вже швиденько. Інший колір. І не треба перефарбовувати. А так, витрачати купу часу, якого взагалі не існує, так, вільного. Треба кудись заїжджати, оце перефарбовувати, а тут раз. А скільки, хоча, не знаєш, скільки це по часу виходить? І по часу я не знаю, а ще найцікавіше те, що по вартості поки що творці не говорять, скільки це може коштувати. Але, ну, я думаю, що з тим, як зараз в сучасному світі технології рухаються, скоро ми побачимо подібні послуги на ринку взагалі і дізнаємося, скільки ж може коштувати подібна фарба. Женю, ми заговорили з тобою про технології. Угу. А ти знаєш, що вчені вигадали дрон-амфібію? Почекай, це як оці звичайні дрони, що літають, там знімають щось чи щось інше? У нас є сюжет, і там можна все досконало побачити. Давай подивимося. Окей, тоді давайте подивимося, що ж таке дрон-амфібія. Цей дрон-амфібія може і літати, і плавати. Він здатний випірнути з води і одразу злетіти. Технічне диво розробили в лабораторії повітряної робототехніки Імперського коледжу Лондона. У корпусі дрона порошок карбіду кальцію. Він, реагуючи з водою, утворює газ, який виштовхує дрон на поверхню. У наш час апарати здатні літати й опускатися на поверхню води, але зазвичай вони не можуть пересуватися по воді й під водою. Водночас підводні апарати не можуть літати. Новий дрон може за наперед визначеною траєкторією пролетіти понад 20 метрів, а потім знову зануритися під воду. Дослідники вважають, що апарат згодом допоможе збирати зразки води під час природних катастроф. Приміром, під час повеней чи виливу небезпечних відходів до океану. Під час повеней часто трапляється, що у воді є перешкоди, складно дістатися до певних районів. І дуже непросто зрозуміти, яким територіям найбільше загрожує небезпека. Наприклад, коли є бактеріальне чи хімічне забруднення. А це важливо знати, щоб швидше рятувати людей у небезпечних зонах. Робот важить 160 грамів, а вага пального становить 0,2 грама. Дрон також хочуть використовувати, щоб обслуговувати нафтові платформи у відкритому океані. Опори зазнають корозії, їх стан важко перевірити через хвилі. Це дуже небезпечно для водолазів і підводних апаратів. Команда планує використати робота в зоні повеней в Іспанії. У вересні на узбережжя Валенції налетів шторм. Він наразив на небезпеку життя 3,5 тисяч людей. Я знову впевнений, що зовсім скоро ця штука з'явиться у вільному продажі і можна буде побавитися дроном-амфібією. А ти уявляєш собі, що серед нас скоро будуть роботи? Я тобі більше скажу, серед нас вже є роботи, тому що вже винайшли робота-собаку. Звичайно, от на... Слухай, для звичайних тварин, мені здається, це буде суцільний стрес. Якщо вони ще побачать отакого робота-собаку, який, в принципі, на звичайного пса, знаєш, схожий
малувато, але цей робот вміє танцювати під музику, що він зараз і робить. Цей робот має маніпулятор, який він може принести тобі капці, принести тобі твій сніданок, сходити на пошту, винести сміття і відкрити двері. І все це дуже-дуже-дуже зручна штука, я тобі хочу сказати. Мені здається так. Зі сторони це виглядає смішно, трішки смішно, так? Потішно. Але я не знаю, я не хотіла б, мабуть, такого робота у себе вдома бачити. Але ти знаєш, бо я ще не звикла до такого. Це добрий вихід для тих людей, які не можуть дозволити собі ну, звичайного собаку, нормального живого. Чому ти так гадаєш? Ну дивись, от, наприклад, не вистачає в тебе часу, ти залишаєш собаку вдома, а він потім сумує за тобою, дивиться по телевізору на робота собака, зустрічає якогось амфібію. У собаки постійний стрес. Може дійти до того, що доведеться свого улюбленця вести до психолога, а точніше до зоопсихолога. І до слова, якщо, зараз можна перефразувати, знаєш, вислів, якщо ви не йдете до зоопсихолога, то зоопсихолог може прийти до вас. Так. Ми сьогодні запросили до нас зоопсихолога Сергія Клочко, який розкаже нам про цю професію, про тонкощі зоопсихології і в яких випадках ваш улюбленець може знадобитися прийому цього лікаря. Сергію, доброго ранку, раді вас сьогодні бачити. Да, вітаємо. Дуже приємно. Сергій, добрий день. Прошу вас, присідайте. О, дякую. Джентльмен на сьогодні в студії. Пане Сергію, ну, розкажіть нам, будь ласка, більше про професію зоопсихолога і от хто це такий? Що це за людина взагалі? Ну, перед вами. Ну, прежде всего, конечно, это человек, который имеет образование высшее в этой сфере, да? И, конечно, это ученый прежде всего, да? Потому что зоопсихология – это наука. Вот. Тот, кто приходит к собакам, ну, более правильно говорить, что это, ну, скажем, консультант по коррекции поведения. Или специалист, который разбирается в проблемах поведения и может оказать, ну, нужную помощь. Но, конечно, он тоже должен иметь высшее образование в этой сфере. Ну, как и врач, как и учитель, инженер. А пане Сергію, а скажіть, будь ласка, от ви казали, що це людина зоопсихолога, яка має мати вищу освіту. Так, звісно, обов'язково. А де навчають на зоопсихологів? Так професія і називається, чи все ж таки? В інституті. Історично так сложилось, що Америка, всі учені, які займалися, більшість поведінням животних, це були зоопсихологи. Європа це були етологи. У нас, в бывшем Советском Союзе и в Союзе, это были специалисты по высшей нервной деятельности. Ух ты. Если вы помните, условный рефлекс, школа Павлова. То есть вот они так исторически разделились, хотя на самом деле сейчас эти люди, то есть нет разницы, они просто делают это разными методами и по-разному изучают. Например, отец этологии, науки о поведении животных, Конрад Лорец. Его журнал назывался «Зоопсихология». И он себя называл зоопсихологом. Это а скажите, такое понятие. А чи зі всіма тваринами працюють зоопсихологи? Да, со всеми, конечно. Зі всіма. Да. Я еще со студенческих лет работал в лаборатории, которая называлась лаборатория физической этологии. Мы измеряли поведение животных. А яких? Самых разных. Рыбы были, в основном это были водные животные. Дельфины, кашалоты, морские львы, котики, лягушки, кошки. Собаками не работали. Что означает «вымеривали»? Измеряли. То есть измеряли физическими методами. Мы вот там смотрим на собаку или на кошку. Да, мы оцениваем поведение с точки зрения своей какой-то. Да? А мы физическими методами измеряли двигательную активность. То есть вот... Есть же датчики, и очень хорошо работают в водной среде. Даже на полу датчики ставили. А кто наибольший из тварин податливый? Для чего? Для изучения или для общения? Для общения, конечно, собака. А це різне? Вивчення та? Конечно. Для разных животных разные методы. Но самое интересное животное, ну, с моей точки зрения, конечно, собака. Это самое-самое-самое. А чему? Почему? Ну, потому что только собака, я подчеркиваю, только собака из всех животных способна отказаться по собственной инициативе от еды, сидеть голодной, под дождем и снегом, ради общения с человеком. Не ради какой-то там вкусняшки или еды.
только чтобы я с ней общался. Таких примеров ну, тысяч. Ну, вспомните Хатико, например, да, известнейший пример. Но такие же примеры есть и сейчас у нас. Мой родной город Черкасы, там какая-то, не хочу сказать, добрая душа выкинула собаку на остановке общественного транспорта. И она там уже лет 8 или 9 живет. И никуда не уходит. Я таких собак находил. Вывозили, кто-то вывез собаку на Киевское море и бросил зимой, в феврале месяц. И собака сидела прямо на голом перекрестке. Там домов, поселений нет ничего. Скажіть, а як зрозуміти, що саме твоя собака зараз перебуває в стані депресії? Чи взагалі, яким тваринам, як зрозуміти, що тварині потрібна допомога і що треба звертатись до свого психолога? Ну, якщо чоловік не може справитися, ну що, у нас є такий стереотип. Якщо щось не так, ну куди ми йдемо? У дресировщику. Так. А, взагалі-то, це, ну, такий, не хочу говорить такие слова, потому что большинство собак ко мне приходят после дрессировки. То есть насилие, наказание. Я хозяин, ты мне обязан подчиняться. Ну, не так. Собака не знает, что вы хозяин. И большинство людей, в том числе и дрессировщиков, ну, так утрируя, конечно, очень, они пользуются двумя источниками информации. Первое – это книжка «Служебное собаководство», где расписано все, от и до. Там, сидеть, лежать, стоять ко мне, фу, нельзя – по такому принципу. Я начальник, ты должен мне подчиниться. И второй, известный всем, мультик «Маугли». Смотрели в детстве? Так, Авжеш. Смотрите, как легко. А ну-ка вспоминайте, там был такой персонаж Акела. Так, помните? А где был Акела всегда? Где он был? На скале совета. Я сверху, я начальник, вы там все внизу. И как Акела решал все вопросы? Силой, правда? Он же дрался. Ну вот вам готовый рецепт. И все так пытаются сделать. Плюс еще советы в интернете, соседи, дрессировки. Собаку надо подавить, она должна подчиниться. Поэтому я говорю, ну не дрессируйте собаку. С ней надо просто жить. И тогда все будет хорошо. Ну, конечно, с ней надо общаться тем языком, который понятен для собаки. У нас не совпадает язык общения. А, например, как это зрозуметь? Ну, все очень просто. Вы приходите в гости, у кого есть маленький ребенок там, вот только начал ходить до 3 лет. Что мы делаем? Говорим, ух ты, моя рыбочка, как ты вырос, да? Ребенок доволен, что-то принесли, гости, он улыбается. Да, то есть я глажу ребенка по головке, потому что я хочу показать, ты мне очень нравишься, я тебя люблю. На улице встречаем человека, говорим, о боже, какая у вас собака. А что за порода? Можно, конечно, погладьте. Погладьте чужую собаку. Что она делает? Обычная ситуация, нормальная собака. Хвостиком. Прижимает уши и делает так головой. Она ее убирает. Почему? Потому что одно и то же движение с любовью. Ребенок читает положительно, собака это воспринимает как угрожающее поведение. Но, насколько я знаю, собаку сначала треба познайомитись, там, порівнятись на рівні, протягнути руку, чтобы она надо там... Надо дать трошки... себя обнюхать, да. Просто. Посмотреть на реакцию собаки. Конечно, когда хозяин гладит собаку, ну, члены семьи, собака уже к этому привыкла. А чужой человек, она просто убирает голову. Потому что угроза. Это угрожающее поведение. И таких сигналов, диаметрально противоположных, очень много. Люди просто этого не знают. Но собаки друг друга не наказывают. Плюс еще есть масса очень таких необразованных людей, которые просто делают бизнес. Например, какой же телеканал? National Geography, да? Там крутится там, 200 с гаком серий «Переводчик собачьего» Цезаря Милла. Ну, в научной среде его даже не обсуждают. Это аферист. Просто-напросто. И советы, которые он дает, очень опасны. То есть там, типа того, что прихватить собаку, поднять на удавке, вдавить ее в пол. Ну, не делают так собаки. Ну, честное слово. Они по-другому себя ведут. И поэтому возникают... Собака не понимает, что хочет человек. Конечно, она стрессует. Да. И потом начинается... покуси, все таке проче. Друзі, я пропоную зараз зробити невеличку паузу, подивимося на невеличкий сюжет, і після нього повернемося і дізнаємося ще відповіді на кілька дуже цікавих, мені здається, всім питань. Вже ж. Давайте подивимося. Австралійка Сьюзі завжди охоче годує маленьке кенгурятко Джої. Вона на волонтерських засадах допомагає піклуватися про покинутих та поранених тварин.
Коли годую крихітного Джої, то виникає відчуття, що це саме те, що я повинна робити. Усе інше відходить на другий план. Але робота волонтера не завжди сповнена лише позитивними емоціями. Часто вона пов'язана із занепокоєннями чи навіть відчуттям непоправної втрати. Просто неможливо описати, що відчуваєш, коли доглядаєш за крихітною твариною, яка, найімовірніше, не виживе. Як з'ясувалося, волонтерам теж потрібна допомога – психологічна. Безкоштовно надавати такі послуги вирішила терапевт із Канбери Френсес Карлтон. Я бачила людей, у яких почали виникати суїцидальні думки, бо вони не знали, як впоратися зі своїми емоціями. Часто відбувається багато всього, та зазвичай на межі зриву вони опиняються саме через смерть тварини. Волонтеру, що доглядає за рептиліями і мамі трьох дітей Алісії, добре відоме відчуття безпорадності, яке часто виникає в її роботі. У неї був непростий рік. Вона доглядала за вагітними велетенськими ящірками. Багато дитинчат народилося мертвими. Було дуже важко бачити, як вони лежали скрученими в маленькому мішечку, зовсім нерухомо. Багато організацій захисту диких тварин мають девізи «Ми рятуємо», «Ми реабілітуємо», «Ми відпускаємо». Та ніхто не каже, що ми піклуємося, ми прив'язуємося і ми сумуємо. Утім, попри всі переживання, волонтери не збираються полишати свою справу. Злети ліпші, ніж падіння. Ось чому я це роблю. Give me a kiss, Black. Thank you. Так, ну що, пане Сергію, в принципі, я от хотів запитати таку штуку, я думаю, всім буде цікаво. Я думаю, що неважливо, яка тварина, домашня улюбленець, знаходиться вдома, треба з чогось починати. Зазвичай наважуються люди, добре, заведемо тваринку, завели хом'яка, собаку, кішку, неважливо кого, а потім починається вже наступним кроком якісь питання, а як його виховувати, а що з ним робити, а в яких умовах тримати. Куди йти, да, що читати. І там починаються помилки. І все ж таки, на якому етапі краще вступати до візиту до зоопсихолога, чи все ж таки, можливо, не треба йти до зоопсихолога, а є якісь джерела, які допоможуть грамотно підійти до процесу виховання домашнього улюбленця? К сожалению, чаще так все происходит. Люди сначала заводят животное, делают тысячу ошибок. Это животное приобретает негативный опыт, не приспосабливается, создает проблемы дома, да, массу. Не только покусы или рычание, или неподчинение. Грызет мебель, нечистоплотно себя ведет. Ну, потому что она находится в стрессе. Вычувает себя несчастливым. Да. Человек раздражается, это все накручивается. А потом начинается поиск проблем. И что делает человек обычный? Он говорит, боже, надо же собаку дрессировать. Сидеть, лежать ко мне. Животное не понимает, зачем. Зачем его с ним не живут, не любят, не гладят, не играют, не общаются. И почему нужно идти рядом, например, да? Кто ж не знает этого. А с командой рядом я приведу очень показательный пример. Большинство людей знают, что такое команда рядом, правда? Ну, хотите маленький эксперимент, ровно одна минута. Я задаю вопрос, и вы отвечаете. Обычно давайте. Наоборот. Давайте. Но это очень просто, очень показательно. Итак, команда рядом. С какой стороны собака должна находиться по команде рядом? Слева? Слева, конечно. 5 баллов. Все правильно. Слева. Вопрос второй. А почему, например, не справа, а слева, только слева? Какая-то же причина должна быть. Якась повинна бути. Да, какая? Я думаю, що домовилися, якщо раптом там на зустріч будуть ті двоє людей, яких собака поряд, щоб і по різним сторонам якось вони були. Да. Ну, тогда я отвечу на этот. Да, потому что во всех армиях мира, в большинстве, в среднем, да, оружие приспособлено под правую руку. То есть, если вы пограничник, полицейский, таможенник, спецназ, и у вас собака, и вы просто идете с ней на службе, она должна быть только с левой стороны. Но вы должны в любую секунду иметь возможность воспользоваться оружием. Это единственная причина, по которой все дрессировщики учат собаку ходить только с левой стороны. Согласны? Сходни. Поверьте, другой нет причины. Третий вопрос. А как правильно водить собаку по тротуару? Слева, как учат дрессировщики, или, может быть, справа? У нас же две стороны. Ну, провокационный вопрос. Справа, может быть. Справа, конечно. Почему? Ну, что у нас правостороннее движение. Да? Если вы идете мне навстречу, я веду собачку.
то вам удобнее, чтобы я эту собачку вел вправо. Ви ж, ну, я не знаю, що в голові у вашої собаки. Які ви дії, по-перше, робите? З чого ви починаєте лікування? Ну, во-первых, я не лечу, я же не врач. Да? Я оцениваю ситуацию. Всегда есть какая-то проблема. Так. Очень редко за почти 40 лет вот, деятельности в этом направлении три человека ко мне обратились до того, как заводили собак. Они позвонили и сказали, слушайте, я хочу посоветоваться. Я вот выбрал. Что вы скажете? Я правильно сделал выбор или нет, прежде всего? А потом все остальное. А все остальные люди, ну, есть какая-то проблема, что-то не получилось, или кто-то что-то посоветовал, или сходил на площадку, ну, не получается, все плохо. Я прихожу, я оцениваю, я нахожу причину. И причина, причина всегда в человеке, не в собаке. Есть одна единственная проблема. Это, ну, генетическое заболевание, идиопатическая агрессия. То есть, да, это животное просто больное. Вот. Но все остальное... Никак не лечится. Только усыпление собаки, к сожалению, к великому. Но это очень редкие случаи. Там, по-моему, около 5 таких было ситуаций, когда я столкнулся с таким явлением. А какие найчастіші проблемы от виникають, які ви бачите, коли приходите до... На первом месте агрессия. Да, то есть собака, которую, как правило, наказывают, она начинает защищаться. Она не хочет наказания, потому что, ну, выйдите на улицу, у нас полно бездомных животных, попробуйте бездомную собаку накажите. Что она сделает? Она просто нам так по вам покрутит и убежит. Я скажу, я не хочу с вами общаться, зачем вам мне надо? Вы ее не накажете, правда? А дома, дома человек хочет все-таки, или газеткой, ну, говорят, что тут такого? Я просто взял газетку, мне посоветовали, и так ее по попе, это же не больно. Но человек угрожает животному. Собака 150 раз человека предупредила. 150 раз. Она сказала, боже мой, не делай этого, не надо. Она посылает сигналы предупреждающие. Ну, их называют там сигналы примирения или там, по-разному. Да. То есть это язык общения у животного. И человек не реагирует. Тогда собака включает зубы. Неправильный выгул, неправильное кормление, появляется нечистоплотность, или собака не может оставаться одна, тревожность избыточная. Грызет мебель, грызет одежду, грызет обои, двери, воет бесконечно. Причем с воем, ну, тяжело справляться, потому что он самостимулирует. Чем больше я пою, тем больше мне хочется. Ну, такой принцип. Ты веселее. Да, ну, к сожалению, такой принцип. Ну, не веселее, но это самостимуляция называется. Пане Сергію, а яку пораду власникам тварин ви зараз можете дати? Прежде всего, не выбирайте собаку по картинке. Да? Я говорю так, люди, помацайте эту собаку. Поспілкуйтеся с ней. Да, пойдите на выставку, найдите владельцев, у которых есть такое животное. Где-то в том месте, где вы гуляете. Если такой породы нет, поищите в интернете. Масса пород есть в городе Киеве. Нашли, позвонили человеку. Да, любой собачник. Вы ему только спросите о собаке. Все. Его уже потом зупинити. Да? Он часами вам будет рассказывать о своей собаке. В принципе, это стосується будь-якої домашньої тварини. Ну, не совсем так. Это, собака – это особое существо. Особое, поверьте мне. Да, особа, совершенно особа. Ну, знаєте, мені здається, саме тому собакам приділяється настільки багато уваги, і, до слова, про це буде наш наступний сюжет, але перед тим, пане Сергію, я вам хочу дійсно подякувати, я вам хочу побажати всім глядачам дослухатися до порад професіонала, і те, що ви сьогодні тут почули, знаєте, що це говорить професійна людина з вищою освітою, зоопсихолог. З великим досвідом роботи, яка надасть вам гарні, кращі поради, не тільки з матеріалу, який ви можете прочитати в інтернеті, а й зі свого досвіду. Так, наші думки сходяться. Сергій Клочко, дуже дякуємо вам. Дякую. Ну, а ми будемо продовжувати також з темою того, що собакам приділяють дуже багато уваги. І от в Австралії люди помітили, що іноді вівчарки, звичайно, нудьгують. І від цього їм не дуже добре. І австралійці винайшли дуже цікавий спосіб, як позбавити своїх домашніх улюбленців, і не тільки, від цієї нудьги. У нас є сюжет, давайте подивимось. Tell him he's good. He's a... Well done. Дворічний австралійський келпі з кличкою Вейдер нарешті дізнався про своє справжнє призначення. У передмісті австралійського Перта міських собак навчають пасти овець. Для домашніх вихованців це своєрідні сеанси психотерапії.
Їм постійно треба така розумова стимуляція. Вони можуть керуватися інстинктом, і це допомагає їм урівноважитися. Австралійські келпі – вівчарські собаки. Вони дуже рухливі, енергійні і майже невтомні. Жити в чотирьох стінах їм нудно, тому собаки починають бешкетувати. Цьому собаці потрібна активність і фізична, і розумова. Якщо не давати йому цього, то він розгризе диван, влаштує розгардіяш у дворі, нарє ям і стрибатиме через паркан. Перша згадка про цю породу з'явилася наприкінці 19 століття. Її походження достеменно невідоме. Припускають, що келпі походять від колі, завезених до Австралії першими поселенцями. Також є версія, що у формуванні породи брали участь дикі собаки динго. Yes. Місцеві фахівці постійно поліпшували породу, і тепер келпі вважається суперзіркою австралійського собаківництва. Причому ці тварини не лише жваві й працьовиті, але й дуже інтелігентні. Generally they are high drive dogs. Як правило, це дуже активні собаки, тому їм потрібне повноцінне життя, а не лише фізичні вправи. Адже вони дуже витончені, тому їм потрібна розумова робота. They need the mental enrichment. Власники келпі вважають, що заводити таких собак – велика відповідальність. Спершу подумайте, кілька місяців. Таких собак багато, їх легко купити. Але якщо з ними неправильно поводитися, результат буде поганим. Келпі мають дуже широкий кут огляду. Вони здатні пильно спостерігати за об'єктом і довго концентрувати на ньому увагу. Це дуже цінують фермери, які розводять худобу. Ну от якщо австралійські вівці лікуються від нудьги за допомогою келпі, то людей зазвичай рятують ігри. Хоча я б вам порадив також лікувати свою нудьгу за рахунок якогось домашнього улюбленця. Це ж круто. А ось нещодавно вчені створили штучну шкіру, яка передає відчуття з віртуальної реальності. Так. Уявляєш, як це? VR набирає популярність, так, ігри там є. Так, штучна шкіра йде з силікону. Угу. Та електродів. І вона допомагає нам відчути те, що відбувається зараз у віртуальній реальності. Тобто пристрій використовує систему з датчиків, що імітують дотик. Якщо одягнути це все на палець, то людина зможе відчути тиск і вібрацію, наче от саме зараз доторкається до якогось такого об'єкту. Ти знаєш, мені здається, що одразу пригадується фільм «Першому гравцю приготуватися», пам'ятаєш, ні? Ні, я не дивилася. Мова також йшлася про те, що світ у нас знаходиться у віртуальній реальності, і от хлопчина придбав собі костюм, який надавав йому відчуття дотиків від інших гравців. Ну, а як у Масачусетському університеті є от у нас відео, до слова, про саме ці досліди. Ну, і мені здається, що, знаєш, це дійсно величезна мотивація людям робити ці досліди, тому що рано чи пізно ця штучна шкіра може вона допомогти, буде як реабілітація. Реабілітації, так. Може допомогти людям, у яких якісь проблеми з кінцівками, може допомогти людям з ампутованими кінцівками. І цей науковий прогрес не тільки для ігор, це ще й дещо неймовірно цікаве, як мені так, здається. Так, це саме для лікування. Да. Це дуже корисний такий винахід. От таким чином ми бачимо, як щось, здавалося б, зі світу ігрової індустрії перетворюється на якийсь технологічний бум. Взагалі, як це все відбувається, так? Наче ще 10 років по тому ми не мали такої можливості, так? А зараз ми вже це маємо. Нещодавно, 10 років тому, ми думали, що іграшками, конструктором можна тільки гратися і будиночки будувати. А от зараз у штаб-квартирі Лего, друзі, вже відкрилася виставка, де створюють справжні мистецькі роботи найкретеніших поціновувачів цього конструктору. А тобі взагалі вподобає Лего? Ну, ти грався колись? Несамовито подобається. І тому сюжет наступний буду дивитися з несамовитим задоволенням. Штаб-квартира Лего в городе Белун на севере Дании будто сама выложена из легендарного конструктора.
Но вот творение 15 самых креативных поклонников Лего из разных стран больше похоже на красочные трехмерные картины. И лишь при ближайшем рассмотрении раскрывается их секрет. Все действительно состоит из маленьких деталей. Девиз бренда «Играй и развивайся» показывает, в детстве эти взрослые играли много. Это работа участника из Канады, называется «Что в голове у художника». Это не просто красивая модель, красивая конструкция лица. У нее есть фантастический и удивительный механизм внутри. Когда вы раскрываете голову, появляется это фантастическое творение. Лего всегда поражал мое воображение. Я могу сесть и начать воплощать задуманное, а день спустя или час, или неделю уже вижу это перед собой. И все это из самых обычных деталей. А вот подводный мир участника из США. Детское хобби взрослого супруга поддерживает вся семья. Я уже 3 года над ним работаю. Он как настоящий коралловый риф. Я все время работаю над ним. Он постоянно растет и изменяется. А это печатная машинка и белый какаду Тимофея Ткачева из России. Я горжусь, что меня выбрали, и эта работа останется здесь. Это здорово. В конструкциях также главное, чтобы она не развалилась. Мы все стремимся сделать это эстетически красивым, но еще они должны быть достаточно крепкими, иначе будешь чинить снова и снова. А это масштабная композиция со старинным кораблем у берега тропического острова участника из Тайваня. Я очень рад быть здесь. Для нас, поклонников Лего, это священное место. Так здорово, что я сюда попал. Лего – одна из самых узнаваемых и популярных игр в мире. Компания начинала как небольшая столярная мастерская, где производили лестницы, потом деревянные игрушки. Дизайн легендарных пластмассовых кирпичиков запатентовали в 1958 году. Сегодня в мире насчитывается около 700 тысяч любителей Лего. Доброго ранку всім вам! Хочемо ще раз сказати і привітати з таким чудовим днем. З його початком у студії ранкового настрою Катерина Пілкіна та Євген Барков. І сьогодні будемо, що, Катя, кажи. Будемо розказувати, що таке трансформаційні ігри, що таке соляні кімнати, для чого це все нам потрібно. І взагалі, чи корисно це? Так, так. А якщо ви не встигли нас подивитись спочатку, у нас є сторінки в соціальних мережах, є свій власний канал на YouTube-каналі. Будь ласка, заходьте, пишіть коментарі на все і про все будемо вам розповідати та відповідати. Підписуйтесь, посилання бачите зараз на екрані. Звичайно, якщо у вас є час, аби це зробити, бо ранок вже, всі збираються на роботу. О, до слова, Катю, скажи, будь ласка, так. Як швидко ти збираєшся зранку на роботу? Женя, я збираюсь дуже швидко. Цей тайм-менеджмент ранковий у мене вже багато років. І що, нема зовсім ніяких проблем з тим, що одягати? Зазвичай я готуюся з вечора. Ага. Зазвичай. Але бувають такі моменти, коли ти не встиг приготуватись, і зранку у мене настільки все в моїй шафі в порядку, що я це дуже швидко роблю. Знаєш, тобі пощастило. Я тобі хочу сказати, що в тебе просто все впорядковано. І це добре. Але є такі люди, яким досить складно зранку обрати речі, в яких йти на роботу. Навіть складно звечора приготувати речі, в яких йти на роботу. А ти говориш про чоловіків чи про жінок? Я взагалі говорю про тих людей, яким це складно. Є і чоловіки, є і жінки. От їм просто не до ладу обрати собі одяг. Чому ти так вважаєш? Ну, тому що, знаєш, голова болить постійно, як скомбінувати те, що в тебе є. І ти думаєш, що постійно треба йти купувати щось інше, аби був якийсь повний наряд. Але уявляєш, ні. Виявляється, зараз в світі з'явився новий тренд, який диктує нам досить купувати одяг. Можна піти в магазин, взяти його в оренду і піти в ньому. Зачекай. Я розумію, взяти одяг в оренду такий якийсь святковий, так? На урочисту подію або на день народження. А так, щоб на кожен день, я це не розумію. Я тобі навіть скажу, що весь світ майже це не розуміє. Але американці диктують нам, що це зручно і пропонують власне вирішення цього питання. І доводять, що це зручно. Навіть є люди, які вже роками одяг не купують, а тільки беруть в оренду. Ну, аби зрозуміти, як це, ми вам пропонуємо подивитися наступний сюжет. –
54-річна американка Ліза Батіто каже, що майже повністю перестала купувати одяг. Тепер вона його орендує. Ця жителька Нью-Джерсі щомісяця витрачає $277 на три абонементи, серед яких роздрібна мережа New York and Company із сотнями магазинів у США. Загалом можна брати в оренду скільки завгодно, тільки ви встигали носити. Особисто я, за винятком неділь, ношу орендуваний одяг 6 днів на тиждень. Жінка каже, що має невичерпне джерело одягу, який тепер не потрібно десь зберігати. Є й інші плюси. Безумовно, це дуже заощаджує час на пранні, яке належить до найменш улюблених справ. Мені також не потрібно ходити до хімчистки, це я теж не люблю. Тобто, вивільняється чимало часу. Від універмагів класу люкс Bloomingdale's до роздрібної мережі Banana Republic дедалі більше американських компаній пропонують брати у них одяг за місячну плату. Навіть бренд так званої швидкої моди H&M, який у світі має понад 5 тисяч магазинів, оголосив, що в центральному магазині Стокгольма буде можливість брати на прокат ексклюзивні моделі. Такий тренд пояснюють тим, що дедалі більше людей хочуть купувати лише основний гардероб. Ми на порозі зародження нового тренду. Останній рік-два ми бачимо, що з'явилося багато таких сервісів. І це відповідь на попит. Покупці хочуть нових шляхів споживання. І вони не хочуть збільшувати обсяг відходів чи зберігати у своїх шафах весь цей одяг, який вони наділи раз чи два. Загалом оренду пропонують на онлайн-платформах. Утім, деякі магазини відкривають фізичні місця прокату. Місячна плата за кілька предметів гардероба здебільшого становить від 50 до $160. Утім, така стратегія поки не перевірена часом. По-перше, багато ресурсів іде на транспортування одягу туди і назад. По-друге, такі послуги можуть різко знизити роздрібні продажі одягу. Женя, ти знаєш, що в Україні теж існує оренда одягу, але вона така не досить популярна ще, і тому дорога. Ну і це стосується більше за якихось, як ти казала, вечірніх суконь, смокінгів, якогось святкового одягу. Однак з'явилася інформація, що у нас також відкрився сервіс оренду звичайної повсякденної одежі, і привезла цей сервіс жіночка, яка побувала в Америці, на це все це надивилася, і така думає, в Україні також має бути. І до слова, непогано в неї справдять. Ну, а якщо вам модний одяг не по кишені, якийсь креативний, то знаєте, що ви завжди можете створити його самі. І до того ж, хендмейд завжди в моді, як ми це неодноразово вже доказували. От, наприклад, якщо взяти художницю з Франції Елізабет Лекур, то вона робить одяг, не уявляєте, з географічних карт. Женю, зачекай. А ти взагалі бачив цей одяг? Я, наприклад, не розумію, як це з географічних карт. Ну, як? Береш велику карту, розумієш? Так. Сприймаєш її як тканину, вирізаєш і робиш одяг отакий. Ого. І виходить одяг з графічних карт. До слова, чому? Мені здається, мило. Так, зачекай, цей одяг переносять якось на тканину? Бо мені, дивись, на дівчині сукня, вона така начебто дуже м'яка. Географічна карта ж не тканини буде такою. Тканини бувають ще й м'якими, так. А ще дуже зручно. От їдеш собі там до якогось там, до Харкова, і одягаєш сукню з Харковом, і не заблукаєш, знаєш, як куди пройти. А цю сукню одягти дитині, яка ходить до школи, і у неї зараз контрольна з географії, а на сукні всі відповіді. А я думав, ти запропонуєш від дому до школи червоним маркером на карті провести лінію. Також, до слова, класний лайфхак. Ідеш такий, дивишся, куди мені, направо, наліво. Бо не вивчив домашнє завдання, і такий, ось сюди, так роздивляєшся. Ну, на цьому креативщики не завершуються в одязі. А ти пам'ятаєш епатажну сукню від Леді Гага, яка була зроблена з... Зі стейків, з м'яса? Так. Та тоді всі про неї говорили. Я не буду її показувати, не хочу. Всі знають цю сукню з Леді Гага, з м'яса. Ти бачиш, що, можливо, ви ще не снідали, а можливо, ви вегетаріаніст. Тому нащо мені нам ображати ваші почуття, правильно? Женя, зараз роблять прикраси, не знаю, з таких речей. Волосся, не знаю, якісь там листя. Ну, взагалі, там, з пластику, взагалі стільки купа всіляких таких речей, зроблених. Я тобі хочу сказати, що і одяг навіть роблять з пластику. От нещодавно француженка ще одна, Сільві,
компанії Facon представила цілу колекцію одягу, яку зробила вона з книг, тюлі, квітів і навіть скрипки. Я не знаю, скрипки? Як вона... А? Скрипка, звичайна скрипка. Я не знаю, що вона придумала, як вона це застосовувала, але це дійсно дуже цікаво. І побачити все це можна, тому що у нас є сюжет на цю тему. Так, а ну давай. Сільві Факон створює фантазійні вбрання, черпаючи натхнення на вулицях рідного Араса, середньовічного містечка на півночі Франції. Ця сукня так і називається – Присвята. На Ліфі – старовинна вуличка з вежею Бефруа середини 16 століття. Це символ міста, що є в списку світової спадщини ЮНЕСКО. Натхнення приходить до мене звідусіль. Сама собі кажу, що мої сукні казкові, усе з голови. Я не прихильниця мінімалізму. Мене цікавлять речі, які сповнені деталей, що мають історію, яку можна розповісти, довгу і романтичну. Фантазія майстра вражає уяву. На сукні музика елементи справжньої скрипки обрамляють тендітне плече, а рукави і спідниця наче зіткані з нотного альбому. А ця сукня прикрашає вітрину міської бібліотеки Араса. На ліфі з органзи пришиті корінці книг. На створення вбрання пішло 250 годин кропіткої роботи. Є в колекції сучасніші форми – міні-плаття з плісе з книжкових сторінок, вшитих у тюль. Працювати без обмежень, не замислюючись про те, чи будуть цю сукню носити, чи підходить за розміром. Усе це дає виняткову свободу. Зрештою, я не мушу їх продавати. Кожна дівчинка колись мріяла бути феєю. Для прихильниць ніжної краси Сільві створює вечірні весільні сукні на замовлення. Ціна виробів – від 2 тисяч до 4 700 євро. Завжди є наречені, які хочуть плаття в стилі «Тисяча й одна ніч» – сукню принцеси Діани. Хоча сьогодні здебільшого обирають скромніші весілля і простіші сукні. Сільві – дизайнер-самоучка. Раніше вона була соціальним працівником. Клієнти знаходять її переважно через рекомендації знайомих та Інстаграм. Катя, як тобі незрозуміла сукня зі скрипкою взагалі такий одяг? Спочатку, коли ми з тобою ще раз розмовляли стосовно цього вбрання, у мене в голові була однозначна відповідь – ні. Ага. Я таке не хочу одягати. Але, подивившись, ти знаєш, на якусь таку тематичну вечірку я подягла. От не треба поспішати з висновками, так? Треба все побачити на свої очі, переконатися в правдивості і потім вже робити висновки. Дівчата, завжди емоційні, завжди поспішаємо, робимо висновки, які потім не завжди правильні, ти знаєш, але ми це робимо. Але коли справа доходить до речей, які стосуються виховання, які стосуються якихось історичних фактів, тут ніхто ніколи не поспішає, і дівчата також роблять правильні традиційні висновки. Тому ми вам пропонуємо сьогодні подивитися, чим православний світ сьогодні пишається, і які події сталися в нашому православному календарі. Сьогодні 10 жовтня. Православна церква вшановує пам'ять святого мученика Калістрата з воїнами. Святий Калістрат родом з Карфагена. Дід святого Калістрата Неоскор служив при імператорі Тіверії в Палестині під керівництвом прокуратора Іудеї Понтія Пілата. Він був свідком хресних страждань, мученицької смерті та преславного воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Батько святого був християнином і виховав сина у вірі та благочесті. Як і його батько, святий Калістрат став воїном. Він виділявся серед язичників доброю поведінкою і смиренністю. Ночами, коли всі спали, він зазвичай ставав на молитву. Один воїн доніс про це воєначальнику. Той викликав Калістрата, допитав і хотів змусити принести жертву ідолам, але святий твердо і рішуче відмовився. Тоді воєначальник наказав бити святого, а потім зраненого волочити по гострому камінню. Побої і катування не зломили твердої волі страждальця. Мучитель наказав зашити святого в шкіряний мішок і втопити в морі. Однак мішок промислом Божим розірвався, а святий Калістрат, підтриманий дельфінами, вийшов на сушу неушкодженим.
Побачивши таке чудо, 49 воїнів увірували у Христа. Тоді воєначальник кинув святого Калістрата разом з цими воїнами до темниці. Перед тим їх жорстоко побили. В ув'язненні святий Калістрат продовжував проповідувати воїнам Слово Боже і зміцнювати їх дух. Покликані знову до воєначальника, страждальці твердо сповідали віру в Христа, після чого їм зв'язали руки і ноги і кинули в ставок. Але мотузки розв'язалися. Зі світлими обличчями стояли святі мученики у воді і раділи своєму хрещенню, яке супроводжувалося мученицьким подвигом. Над їх головами всі побачили прекрасний світлий вінець та почули голос: «Тримайся, Калістрате, зі стадом твоїм, і йди упокоїтися у вічних оселях». Одночасно з цим знаменням земля здригнулася, і поблизу впав та розбився язичницький ідол. Ставши свідками таких подій, 135 інших воїнів також увірували у Господа Ісуса Христа. Воєначальник, побоюючись військового бунту, не став їх судити, а святого Калістрата з його військовою дружиною знову кинув за грати. Там вони гаряче молилися і дякували Творця, що дав їм силу переносити страждання. Вночі, за наказом воєначальника, мучеників порубали мечами. Святі останки їх поховали 135 воїнів, які залишилися живими. Згодом на місці їх страждання, як і передбачав святий мученик Калістрат, була споруджена церква. Також сьогодні вшановується пам'ять преподобного Саватія, Соловецького чудотворця та багатьох інших святих. Всі святі чтімо і всій день. Моліті Бога о нас. Сьогодні ми вже поговорили про модні тенденції, про новинки. Але, Женя, ти ще не розказав про новини. Новини, які сьогодні новини. А, знову наступає на одні ті самі граблі. У нас є двічі на день, Женя. Двічі на день. Треба завершувати з цим. Так, дякую тобі. Я знаю, хто впорається з тим завданням краще. Передаємо слово ведучій новин в ранковому настрою. Діна Барнацька вже на своєму посту. Діна, доброго ранку тобі ще. Вітаю ще раз, Женю. І отже, другий випуск новин на телеканалі «Київська Русь» прямо зараз. Виступи проти формули Штайнмайера продовжуються. Херсонська міська рада і Рівненська обласна рада звернулися до президента Володимира Зеленського проти виконання формули Штайнмайера. У Херсоні навіть створили штаб опору капітуляції, в який увійшли представники депутатського корпусу та громадські активісти. З моменту оголошення виступи проти прийняття формули пройшли у більшості регіонах країни. Зокрема, з останніх – це Львівська, Івано-Франківська та Хмельницькій області. Національний банк України підвищив курс гривні до американського долара на 16 копійок. Тому зараз курс долара становить 24,7 гривні за долар. Нідерланди будуть розслідувати роль України в катастрофі Боїнга. Парламент Нідерландів одноголосно підтримав пропозицію Християнсько-демократичної партії щодо додаткового розслідування причин, чому Україна не закрила повітряний простір над Донбасом під час бойових дій у 2014 році. Націоналістичні та ветеранські організації створили на Донбасі штаб опору проросійському реваншу. Координатором штабу опору капітуляції в Донецькій області обрано голову національного корпусу Донецької області Анатолія Єгорова. Житель Великобританії став володарем найбільшого джекпота в лотереї Євромільйон в Сполученому Королівстві. Він виграв 207 мільйонів доларів в лотерею, зібравши 5 основних номерів і 2 щасливі зірки. У даній лотереї брали участь майже 200 мільйонів чоловік, а країни-учасники – Франція, Іспанія, Великобританія, Люксембург і так далі. Женю, наразі це усі новини на сьогодні. Я прощаюся з вами до завтра. Бажаю вам гарного та продуктивного дня. До зустрічі. А більше новин чекайте в вечірньому випуску. Ну, а ми ще з Катєю розкажемо вам, які ще програми вас чекають на телеканалі «Київська Русь». Дорогі друзі, а якщо ви спочатку не почали нас дивитися, не встигли, бо прокинулися пізно, тож не боріться, дивіться нас на нашому YouTube-каналі, ми там, звісно, є. Також ми є в соціальних мережах, Instagram, Facebook. Будь ласка, пишіть нам, коментуйте нас. Для нас це дуже важливо – відчувати те, що ви відчуваєте і думаєте про нас. І сьогодні ми говоримо також про ігри, які допоможуть вам краще зрозуміти себе. І це трансформаційні ігри. Ну і більше про них розкаже людина, яка, власне,
я не знають набагато більше, ніж ми з тобою. Це вчена Наталя Кухарчук, яка все зараз нам дуже детально і розповість. Наталя, доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. І одразу перше питання. Що це ми бачимо сьогодні тут на столі, у нас в студії? Очень приятно с ней находиться у вас в студии. Дякуємо. И мы сегодня с утра, сегодня познакомимся с вами с замечательной игрой, которая называется «Каменный цветок». Суть игры в том, что здесь научно, да, построены и, скажем так, сконструированы алгоритмы, по каким у нас исполняется желание. Наталья, скажите, будь ласка, каким самым чином эта игра может помочь реализацию этих самых пожеланий? Расскажу вам, что вы сейчас делаете. Вы сейчас думаете, я не знаю, вы готовы озвучивать, не готовы озвучивать. Я не готова, давайте швиденько, я... Что мне делать? Думаю, желание. Да, один камень доставайте. Так. Угу. Ну вот смотрите, он, сейчас перед нами камень, который называется розовый кварц. Да? Если брать человека, да, может быть, вы слышали, что у человека есть 7 чакр, да? Может быть, вы слышали. Так, так. Да? И сейчас как бы это уже не новая тема. Так вот, если мы говорим, у вас запрос идет 4 уровня. 4 уровень – это пространство сердца, где наша истинная психика, эмоции, счастье и удовлетворенность. Поэтому то желание, которое вы загадали, в любом случае за этим стоит то, что вы хотите себя раскрыть и реализовать. В полной мере. Так. Поэтому то желание, которое у вас есть для игры, в которой мы будем играть, и если мы будем доставать карточки, будет вам показывать ходы, как вас можно себя раскрыть и реализовать. Добро. Это именно с этого уровня. Потому что здесь есть необходимость принять себя, еще больше раскрыть и почувствовать в полной силе. Не знаю, как тебе, Женя. Катя задумалась трошки. Дуже цікавить. Так, идем дальше с вами. Давайте я спробую. Мне дуже цікаво. Так, треба просто дістати якийсь камінчик, да, один? Да, думайте о своем желании. Ага. Это не просто камінчик, это специальные разработанные. Так, давайте вот это. Угу. Вот смотрите, классика жанра. Так очень часто бывает. Вот женщина, да, вся в любви, в эмоциях, в чувствах. А у мужчины бывает. Статус, деньги, реализация. Женя, я даже не знаю, что ты там же набожал себе. Потому что вы достали сердолик. Сердолик – это третий центр. Что такое третий центр? Это наша манипура, это социум. Реализация, успех, власть, положение, статус. Это то, что у вас, то желание... С чем это связано? Поэтому, опять же, играя в игру, мы можем достать там по одной-две карточки, вы можете понять, какие вам необходимы ходы или инструменты для того, чтобы ваше желание исполнилось. Дитині скільки років потрібно бути, щоб розпочати цю гру? Ну, дело в том, что эмоциональный интеллект, вы поймите, что до 7 лет формируется личность. Я думаю, все слышали про это, знают, кому интересно, я думаю, читают, особенно мамы, да? Поэтому все, что до 7 лет мы вложим в ребенка, дальше оно раскроется, да? Так. Есть еще второй элемент, там, говорят, до 12, да? Потому что именно... Почему до 7? Потому что до 7 лет у ребенка самая активная часть мозга, где он все познает и впитывает в себя. Вот. С 7 до 12 он уже учится управлять своими инструментами и проявлять свою уникальность. Поэтому мы начинаем вот с 5, 6, 7, с такого возраста для того, чтобы уже детям дать возможность научиться... проявлять себя, чувствовать себя, а самое главное – уважать себя и уважать своих родителей. Потому что, если вы помните, вот раньше в нашем детстве у нас были отдельные уроки труда и так далее, где нас с вами чему обучали? Образованности, кто такое девочка, кто такой мальчик, что такое вежливость. Как будто гарной господиней. Господиней, образованность, благородство. То сейчас это, к сожалению, почему-то ушло на второй план. Но это всегда было в цене. Всегда это было важно. Пані Наталі, ми вам хочемо, по-перше, подякувати за те, що сьогодні відверто з нами поспілкувалися на ці теми, які вас хвилюють. Хочемо подякувати за такий невеличкий тест гри. Вам понравилось? Ну, скажімо так. Я б зіграв. Так. Мені хочеться зрозуміти, як це все працює, ну і протестувати це все на собі. І, до слова, знаєте, друзі, тестувати потрібно, мені здається, перед тим, як щось приймати рішення. От, пані Наталі, я ще раз хочу подякувати. Маємо прощатися. Вправо, тому що нас ефірний час обмежений триває. Я хочу сказати, що у нас сьогодні Наталя Кухарчук на гостинах розкриває секрети. Майстер трансформаційних ігор. І вона розповість дуже детально, як можна грати в цю гру, і щоб ваші бажання завжди здійснювалися. Сподобалося, шукайте, тестуйте на собі. Ну і до слова про тести. Справа в тому, що ми дійсно рухаємося вже до зимових свят, до того часу, коли всі будуть шукати скажені, невіжено подарунки своїм дітям.
І от, як ми казали, тестувати – це дуже важливо. Також подумала і в Лондоні, і вирішили протестувати найпопулярніші різдвяні іграшки на собі. І цього року роблять ставку на інновації та онлайн-світ. Ну а як це тестування проходило, давайте подивимося в наступному сюжеті. Британська компанія «Роздрібний продавець іграшок» Гамліс уже готується до Різдва. Нещодавно вона склала цьогорічний топ-10 найпопулярніших іграшок. Захід влаштували в найбільшому лондонському універмазі мережі. На нього запросили дітей і їхніх батьків. На вході всіх зустрічали сани Санта-Клауса і механічні олені. Тренди цього року – комунікація, використання в іграшках технологій і зв'язок з онлайн-світом. Серед найпопулярніших цьогоріч опинилися інтерактивні іграшки з Крафалув. Вони зображують бідних бездомних тварин, за якими потрібно доглядати і турбуватися про них. Спочатку іграшка має вигляд кульки з сумними очима. Якщо її помити, то іграшка розгортається. Потім її потрібно висушити і причесати. Коли їй холодно, іграшка чхає і тремтить. Вона пухнаста, і мені до вподоби блискучі вушка. А ця указка здатна писати в повітрі. Щоправда, побачити це можна лише завдяки спеціальній програмі. Виходить весела гра. Ви пишете чи малюєте, а інші вгадують, що це таке. Так, маємо сильний онлайн-бізнес. Та він не дає змоги відчути те ж саме, що й у магазині. Ось яка відмінність. Люди приходять сюди по відчуттям. Це весело. Завжди щось відбувається. Наприклад, комусь із дітей просто хочеться трохи побешкетувати. Найбільше подобається змія. Вона всюди повзе. Можна лякати людей. Сьогодні багато іграшок працюють через телефони чи планшети. Але не всім батькам це до вподоби. Для таких пропонують ось таких милих тварин. Вони їздять маршрутом, який попередньо запрограмує дитина. Я зайвий раз переконуюсь, що на телеканалі «Київська Русь» кожен може знайти для себе програму «До душі», так? Яка так. Йому подобається. Що саме для тебе підходить саме в цей час? Політика, новини, історія, а яка тобі найбільше ток-шоу? Мені, хто б щоб не казав, що я егоїстичний або самозакоханий, так. Мені подобається ранковий настрій. Тому що він ранковий і тому що в нього гарний настрій. І тому що в нього гарні ведучі. Давай, починай, розкручуємо цю тему. Ну а ще гості просто шикарні взагалі. Ну це просто корисна програма, яку ти включаєш і з самого ранку можеш дізнатися різноманітні поради, рецепти, лайфхаки. А знаєш, що я тобі хочу сказати? І новини. Моя так, донечка маленька, раніше вона прокидалася, дивилася мультики, вона збиралась під ці мультики, а зараз вона прокидається, біжить, включає телевізор і каже: «Маму ж там показують». Ну, до слова, якщо говорити про різноманітні речі, які ми вам корисні можемо в ранковому настрої показати, крім Катерини Пілкіної для своєї мами, то це ще дійсно різноманітні лайфхаки для здорового життя. І от сьогодні ми вирішили підняти тему соляних кімнат і соляних печер. Так. Справа в тому, що дедалі більше людей відвідують соляні кімнати у своїх приватних будинках, роблять візити до якихось спеціальних центрів, санаторіїв, адже, як стверджують, дихання випарами солі визначено ефективним засобом профілактики багатьох хвороб, лікування багатьох хвороб, профілактики захворювань. А ще знаєш, вчені говорять, якщо ти 10 раз був у соляній кімнаті, то це тобі замінює повністю море. А до слова, ще по-вченому перебування в соляній кімнаті називається галотерапія. Як? Галотерапія. Галотерапія. І от галотерапія входить зараз в топ-5 немедикаментозних способів лікування різноманітних хвороб. Тобто доволі популярна штука. Ну, і ще я хочу сказати, Жень, що сіль нормалізує рівень гістаміну, якого не вистачає людям, які страждають, до речі, на алергію. Ну, а ще кажуть, що діє як заспокійливе. Але ми з тобою не заспокоїмося, доки не визначимо, наскільки правдиві всі ці твердження. Тому що сьогодні ми запросили до себе студію власницю соляної кімнати Вікторію Сидоренко, яка у нас сьогодні вже от чекає, щоб до нас прийти. Сподіваюся, наголос правильно сказав. Віка, доброго ранку. Я хоч правильно наголос сказав. Спасибо большое за приглашення.
Привіт, Вік. Привіт. Будь ласка, присідайте. Вікторія, скажіть, будь ласка, скільки ви вже володієте, скільки у вас вже є оця сольова кімната? Хочу сказати, що основатель компании, у нас семейная компания, это мой отец, инженер, технолог, химик-технолог, который в 96 году разработал соляную комнату, которая воссоздает микроклимат подземной соляной шахты. И вот мы уже более 20 лет работаем в области галотерапии, и в 2015 году основали уже свою сеть, потому что видим высокую эффективность галотерапии у наших заказчиков, это санатории, профилактории, спа-отели. І дуже рада результатам. А приватні будинки хочуть в себе встановити ці сольові кімнати? Да, зараз це дуже актуально, тому що одна з глобальних проблем людства – це урбанізація. І загрізнений воздух, наповнений токсинами, вихлопними газами. І це все приводить до виникнення болезні цивілізації, астми, алергії, депресії, хронічної усталості. І от соляна кімната – такий санаторій і в умовах дому, дома и в, просто в условиях мегаполиса, как море в городе. Клас, пішов, 10 сеансів, і ти вже відпочив. А правда, дійсно 10 сеансів в сольоній кімнаті можуть замінити от поїздку на море? Это действительно так, потому что это научно доказано, это не просто мои слова. И мы видим просто эффективность среди наших клиентов, которые являются нашими постоянными клиентами. И 2-3 раза в год они проходят курс из 10-15, в зависимости от показаний, сеансов в наших соляных комнатах. А как это происходит? Как происходит сеанс у соляной комнаты? Мне просто очень интересно. Это очень приятная процедура. Я вас, кстати, приглашаю. Вау, вообще, пригласите. Работа ведущего ранкового настроя. Да. Во-первых, действительно улучшается настроение после посещения соляной комнаты. Почему? Потому что соль действует как природный ионизатор, и это все равно, что действительно вы находитесь на морском побережье, и какое у вас настроение на морском берегу? Случайно хорошее. Всегда хорошее, бодрое. И, кроме того, соляная терапия восстанавливает силы, энергию, и вы... Надает натхнение. Да, дает вдохновение на новые свершения. А от соляна кімната, окей, це, звичайно, кімната, в ній створений якийсь, напевно, мікроклімат спеціальний, як ви казали, що тато ваш розробляв, щоб це було схоже на соляну шахту. Скільки по часу триває один візит до соляної кімнати? Рекомендується 30-40 минут для посещення разового, ну, в зависимості від показань, від возрасту клієнтів. Ну, как это происходит? Во-первых, все зависит от технологии, от правильности технологии. Это первый принцип – замкнутое соляное пространство, которое воссоздает как микроклимат в природной соляной шахты. Потому что, когда вы опускаетесь в природную соляную шахту, вас все окружает из глыб соли. Второй фактор – это распыление соляного аэрозоля. То есть он настолько мелкодисперсный, что проникает глубоко в альвеолы легких и выводит наружу токсины, слизь лишнюю, то есть очищает организм. Полезно. Это очень полезно, действительно, потому что это экологический, безлекарственный метод оздоровления. Пан Вікторія, звичайно, не пробачите, якщо не запитаю взагалі, от наскільки коштовним є так, от курс лікування галотерапії, ну, зазвичай, яка ціна перебування в соляній кімнаті, скільки це може? Ви знаєте, взагалі ціль нашої діяльності – це зробити доступними процедури екологічні, безлікарственні. І, в принципі, стоїмость в районі 100 гривень по Україні. В среднем плюс-минус. Поэтому достаточно доступная стоимость, учитывая еще существование абонементов, то есть дополнительные скидки действуют при покупке абонементов из 10-15-20 сеансов. То есть можно до вас ходить всей родиной? Да, да. От ви брали, в принципі, купувати абонементи вже, щоб конкретно знати. А от зазвичай люди приходять просто, аби там якась профілактика в них була, чи все ж таки, напевно, за рекомендаціями лікарів, можливо, вже йдуть спеціально? Це признано Міжнародною СПА-асоціацією не медицинською процедурою. Тому це профілактична, общотерапевтична процедура, прирівнена к СПА-процедурі. Вона не більш вредна, ніж, допустим, посещення сауни, бані, и так далее. То есть абсолютно безопасный, безвредный метод. И на нашей практике, к счастью, не было ни одного такого плохого случая, да, слава Богу. А где вы берете эту силь?
Чи важливо, яка це сіль? Так, звідки вона? Ви знаєте, на самом деле соль, любая соль на 98% состоит из натрия хлорид. Поэтому могут быть добавки микроэлементов, таких как магний, калий и железо. Поэтому это не имеет значения принципиального, откуда соль родом. Но мы используем украинскую соль из Солидара, из Донецкой области, частично из гималайскую соль. То есть мы стараемся смешивать несколько видов соли в нашей технологии. То есть это такой дополнительный эффект. Але все ж таки неозброєним оком цього не помітиш, звідки сіль взята. Ну, все интересуются, на самом деле. Мы всем рассказываем, у нас есть такая мини-презентация при первом посещении, поэтому все очень становятся информированными по поводу соляной терапии. Є такі люди, які дуже полюбляють сіль, ну, їсти сіль, додавати всюди. У вас немає там таблички «Стіни не облизувати»? Есть. Если мы предупреждаем родителей, потому что дети воспринимают это как пещеру и начинают с помощью инструментов детских действительно устраивать подкопы. Поэтому мы предупреждаем. Виктория, а бували такі моменти, що сіль виносили? Сувенірчики собі там відлубали. Ну, в принципі, нет. Но мы стараемся за этим следить, на самом деле. Просто дуже цікаве ставлення, да, коли люди приходять, вау, міні-печера. Ну, знаєш, наші люди можуть відзначитися будь-де. Ні, ну тут мова про дітей, в принципі, йдеться. Взагалі, ну, я вважаю, що соляна кімната – це дуже такий, бачите, як ми вже встигли дізнатися не тільки спосіб релаксу, а ще й спосіб повеселитися, якщо з правильною компанією прийти туди. Да, вы знаете, появляется очень, ну, настроение улучшается еще больше, особенно в хорошей компании. Ну, вот как-то так волшебно действуют наши соляные комнаты, и я вам предлагаю в этом убедиться. Ну, конечно же, мы довольны тем, что экологические методы оздоровления становятся все более популярными, потому что сейчас все-таки надо заниматься больше профилактикой заболеваний, чем уже непосредственно лечением лекарствами возникших болезней, потому что болезнь все-таки, на мой взгляд, это образ не жизнь, а образ смерти, да? Поэтому важно заниматься здоровым образом жизни и себя поддерживать, и посещать соляные комнаты. Я підтримую на всі 100% цю пораду. Вікторія, дуже дякую. Ми бажаємо гарного настрою взагалі. От на сьогодні, назавжди гарного настрою, бадьорого. Щоб ви були завжди з такою щирою, яскравою посмішкою, як ви зараз. І от, як ви бачили, от пані Вікторія нам розказує, що тато займався конструюванням правильним соляних печер вже 20 років. А взагалі соляні ж печери відкрили ще століття тому назад. Тисячоліття, Женя. Так, тисячоліття. Але знаєте, я можу вас шокувати, що лише зовсім недавно вчені виявили найдовшу в світі соляну печеру. Знаходиться вона в Ізраїлі. От як вона виглядає і як її знайшли, ми дізнаємося з наступного сюжету. Тож давайте подивимось. Група дослідників виявила найдовшу у світі соляну печеру. Вона знаходиться під горою Содом в Ізраїлі. Щоб підтвердити відкриття, вчені провели високоточні заміри. Довжина соляної печери – понад 10 кілометрів. Вона унікальна завдяки таким розмірам. Досліджували і картографували печеру вчені з 9 країн. Це завжди командна робота, тому дуже важливо, щоб поруч знаходилися друзі, хороші люди. Останні 13 років найдовшим соляним гротом вважалася печера в Ірані. Її довжина – 6850 метрів. Гора Содом простягається південно-західним узбережжям Мертвого моря. Вона майже повністю складається з кам'яної солі. Через вивітрювання від гори іноді відокремлюються великі частини. Одна така колона має назву «Дружина Лота». Відповідно до біблійного писання, жінка перетворилася на соляний стовп, бо звернулася на місто Содом. Бог збирався знищити його за гріхи жителів. Щоб врятувати душу, на Содом не можна було дивитися. От дійсно, так. Такої кількості солі вистачить, мені здається, всьому людству років на 100, причому з однієї печери. Якщо не більше, Жень. Я з тобою згоден. Ти ж уявляєш, скільки можна було б взагалі готувати там, присолити собі салатика, овочів, чогось ще. От, ну, це все на їжу переводиш, або звичайно. Дихати. Люблю попоїсти. Люблю попоїсти. Я переводжу на їжу, справа в тому, що у нас, у українців, от біда зі зловживанням сіллю. Знаєш чому? Чому? Тому що за даними
Всесвітньої організації охорони здоров'я, ми, українці, споживаємо в солі в два рази більше, ніж норма для середньостатистичної здорової людини. От в два рази більше. І від цього якісь це там захворювання розвиваються. Це призводить до захворювань і взагалі, може, там до поганого настрою. Ну, ти бачиш людину з поганим настроєм, може, вона вдвічі солі переїла. Солі вживає. І це, знаєш, це все от, від тієї ще традиції, що треба пуд солі разом з'їсти, щоб перевірити, наскільки у вас життя там буде, да, нормальним. Так що, а ти пам'ятаєш таку прикмету, якщо ти виспав десь солі, то це до сварки, взагалі там в тебе там чекай на рік нещастя. Слухай, то може Всесвітня організація охорони здоров'я порахувала і ту соль, як ту сіль, яку ми там висипаємо і потім перекидаємо через плечі. Тоді я вірю, що але у нас ще не так все погано. Тому що, знаєте, от китайці взагалі споживають найбільше солі у світі. Такі лідери собі по вживанню солі. Вони настільки полюбляють сіль, що просто не можуть без неї жити. А от взагалі про це ми хочемо розказати вам у наступному сюжеті. А ну. Китайці – світові лідери за споживанням солі. Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує дорослим їсти не більш ніж 5 грамів цього продукту на день. Дітям ще менше. У Китаї рекомендована норма – 6 грамів. Але жителі Пекіна в середньому вживають понад 11. Наслідки такого раціону – високий кров'яний тиск, а також хвороби серця. Відвідувачі ресторанів погоджуються. Я люблю гостру їжу. Розумію, що їм дуже багато солі, що це шкідливо для здоров'я. Але мені просто подобається. Деякі звички складно змінити, особливо якщо вони закладені в культурі. Кулінарна історія Китаю нараховує не одне тисячоліття, а сіль – обов'язковий інгредієнт уже давно. У 5-й вечора цей знаменитий ресторан, де подають лангустів, просто забитий відвідувачами. Усі хочуть покуштувати фірмові страви, одночасно солоні й гострі. У китайців є приказка – солоний – це головний з усіх смаків. Сіль дуже важлива в кулінарії. Китайські дієтологи вважають, що міжнародна статистика не точна. За їхніми даними, у великих містах щоденне споживання солі в середньому перевищує 13 грамів, а в сільській місцевості – 16. По-перше, сіль додають до раціону дітей занадто рано. І це потім позначається на їхніх смаках. По-друге, у нас є приказка – жменя солі робить кухаря хорошим. Багато хто вважає, що сіль робить їжу смачнішою. Утім, чимало китайців уже почали замислюватися про шкоду надмірного споживання солі і тепер намагаються контролювати свою дієту. Ну а тепер, як і обіцяли, будемо розвіювати всі міфи стосовно солі. Поставимо практичні питання і дістанемо не менш практичні відповіді. Бо саме зараз у нас в студії вже присутній наш гість Юрій Зінчук, лікар, терапевт та педіатр, який розкаже нам, що ж таке сіль для нашого організму. Юрію, доброго ранку. Доброго ранку. Присідай, будь ласка. Дякую. Дуже раді вас сьогодні бачити. Як ранок ваш почався? Хорошо. Добре. З філіжаночки кави? Юрію, ну, у нас сьогодні багато було розмов про сіль. От кажуть, що сіль – це дійсно якась от біла смерть. От, чи є вона настільки небезпечна для організму? І чи справді не так же і добре, що українці в два рази більше за норму солі вживають, за статистикою? Ні, діло в тому, що все залежить від стану організму. Якщо у чоловіка хронічне захворювання почок, то для нього і сердечно-сосудисті захворювання, то соль для нього є дійсно дуже вредна і як би біла смерть, тому що употребляє дуже багато соли, она тянет на себя воду и таким образом усугубляет работу почек, и появляются отеки, и сердце неплохо справляется, то есть усугубляется течение этих заболеваний. Но, а если нормальное состояние, вот мы будем рассматривать эти солевые комнаты, это очень уникальная вещь и очень полезная вещь. То есть все зависит от индивидуально для каждого организма, то ли оно пользу приносит, то ли вред. То есть для таких людей потребна специальная какая-то диета? Да, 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 бессолевая диета. Но это врач определит, в зависимости от стадии заболевания. Иногда бывает сердечная недостаточность, она компенсирована, субкомпенсирована, декомпенсирована. В зависимости от стадии подбирается диета. Но этим людям, которые страдают сердечно-сосудистыми заболеваниями,
и этот, плохо работает мышца сердца, и плохо прокачивают почки, им желательно вообще ограничить до минимума соль. А от сольові кімнати, ви вже сказали, ну давайте все ж таки перейдемо до цієї теми, яку ми хочемо сьогодні обговорити. Чи дійсно корисно дихати сіллю? І яку саме яку дію на організм впливає перебування в сольовій кімнаті? Значить, сольові кімнати – це іздревні вже, тобто в глибокі древні времена люди посещали пещери сольові, і вони відчували на собі полезное действие этой соли. И, в общем-то, когда изучили это воздействие микроклимата, то есть там влияние идет соль, создается микроклимат. Когда изучили, то там действительно очень хорошее, благоприятное воздействие происходит на организм, то есть воздействие. А что с ним бывает? Что происходит? Значит, там человек вдыхает аэрозоль, вот эту вот, этот ионы соли, и таким образом положительно воздействует на легочную ткань. Я вам расскажу потом, как это все происходит. Потом на сердечно-сосудистую систему, на щитовидную железу, на обмен веществ, на кожные покровы, на нервную систему. То есть комплексное воздействие вот этой соли. Она, значит, помогает людям выйти из депрессии, то есть успокаивает нервную систему, успокаивает такие хронические заболевания, как экзема, как псориаз. То есть лечит хорошо легочную систему. Это хронические бронхиты, острые бронхиты, заболевания верхних дыхательных путей, бронхиальная астма и всевозможные заболевания по пищеварительной системе. Когда мы вдыхаем эту соль, значит, она стимулирует метаболизм, то есть пищеварение, и улучшается метаболизм, люди быстрее сжигается жир, и люди могут худеть от этого. То есть это как побывать на море? Да. Дело в том, что во всех санаториях есть эти комнаты солевые. Это не просто так. Напилили этого соли, поставили, идите лечитесь. Там сложная система того, что нужно обслуживать эту комнату. Там определенный микроклимат. Там заходишь, и там низкая, пониженная температура, максимально приближенная к пещерам. То есть человек заходит туда, ему дают плед, он укрывается и дышит там в течение там нескольких, там 20 минут. Там музыка звучит, в общем, человек получает сеансы, да, релаксируется. Там ароматерапия, еще бывают комнаты, и вот солевые эти комнаты. Очень хорошо на детей воздействует данный метод лечения, то есть солью, чем, значит, дети, которые страдают аденоидами, дети, которые страдают синуситами. В общем, те люди, которые переносят гаймориты, синуситы, в общем, там комплексные эти верхние дыхательные пути, очень часто люди кашляют очень долго, до 2 месяцев, пока это произойдет. Пане Юрій, я ось в інтернеті знайшла таку інформацію. Ви мені скажіть, вона правдива чи ні? Так, усього лише 10-12 грам потрібно приймати, так, солі, з яких одна половина – це 5-6 чайна ложечка. Має бути у складі готових для харчування продуктів. А інше – використовуватися для досолювання. Це добова норма для людини, я так розумію. Ну, ви знаєте, це, як сказати, усреднене дане. Нельзя говорити, скільки от тобі положено, скільки тобі потрібно, скільки тобі... Некоторі люди, от, які страдають заболіванням почек, вони стараються ограждати самі себе, тому що організм настроєн на автомат. Якщо він лишню соль з'їсть, він завтра проснеться, у нього глаз не буде видно, и отеки на ногах будут, и будет дышать тяжело. То есть это продается для здорового человека усредненная форма. Но таких нормативов, чтобы каждый день себе отложил 2 ложки, ты должен их съесть, это очень индивидуально. Тобто, підсумовуючи, можемо сказати, що якщо ви бажаєте дійсно використовувати сольову кімнату, чи дозувати вживання солі, проконсультуйтеся спочатку у лікаря, чи немає у вас протипоказань, ну а далі вже сольова кімната – це корисно, і навіть в домашніх умовах за допомогою світильничка можна зробити собі ось таку міні-сольову терапію. Юрій Зінчук, лікар-терапевт. Дуже вам дякуємо, пане Юрію. Так, пане Юрію, дуже дякую. Я ще хочу від себе сказати. Женя дуже багато сказав те, що я хотіла. І я трішки доповню, що
Не знаю, як ви, дорогі друзі, але я зараз себе почула на консультації у лікаря, бо в мене було дуже купа цих питань стосовно соляних кімнат. А ви, вам дякую за ваш професіоналізм і дуже таку дрібну консультацію. Пане Юрію, мусимо вас покинути, тому що час наш ефір не добігає до свого завершення, маємо прощатися. Друзі, ну, як я вже хотів сказати, сьогодні дізналися багато відповідей на поставлені питання, так. Практичних, серйозних відповідей на практичні, серйозні питання. Дорогі друзі, дякуємо за те, що були з нами. Сьогодні ми дізналися, що таке соляні кімнати, чи потрібно довго в них перебувати, чи ні, що таке трансформаційні ігри та емоційний інтелект. Що таке професія зоопсихолога і кому варто до неї звертатися. Ну, а ще, якщо ви раптом пропустили все те, що ми сьогодні говорили, обов'язково підпишіться на наш канал на Ютубі, побачите повтор. Не забувайте про сторінки у соціальних мережах. У нас є сторінка у Фейсбук, Інстаграмі, тому підписуйтесь. Пишіть коментарі, ми завжди будемо на все відповідати. На цьому все, будемо з вами прощатися сьогодні. Ранковий настрій вам дарували Катерина Пілкіна та Євген Марков. Бережіть себе і будьте здорові. До побачення. Вірте у себе. Пока.